вечора. В ефірі «Тема дня». День українського добровольця – свято, що відзначається 14 березня. Саме цього дня, у 2014 році, перших 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон для формування першого добровольчого батальйону. Гостем студії є Дмитро Іващенко, позивний «Івіч», боєць-доброволець, захисник Донецького аеропорту. Доброго вечора. Добрий вечір. Розкажіть, яким було ваше життя до того, як ви згодили стати добровольцем? Ну, якщо брати ще до Майдану, то я ж найближче там кілька місяців до тих подій жив у Львові з дівчиною. Ми займалися, робили татуювання. Вона майстер дуже хороший. І якби так, організували студію на дому. Кіньми займався плотно. Я кіннотник, все життя то люблю. Не знаю. Ну, я ще до тих подій приймав активну участь в політичному житті. Тоді якраз були часи Януковича, різноманітні акції. Ну, так, а вже коли закінчився Майдан і війна ще не почалася, то я поїхав в Італію на заробітки каскадером працювати. Ось так, якщо в трьох словах. Ми розуміємо, що ви вже мали і професію, ви займалися тим, що вам подобалось. І в той час, коли в Україні була мобілізація, і чоловіки навпаки ухилялися від того, аби йти служити, ви прийняли рішення і ви стали добровольцем. Чому? Ну, кілька причин. По-перше, для мене було теж це спірне питання. Я був в Італії, і там мені досить непогано жилось. І коли там перша повістка прийшла, це десь літо було 14-го року, мама там мені про це позвонила, я ще вагався. А потім загинув при штурму Лутугіна мій найкращий друг, і це для мене було остаточне рішення, що треба їхати. Скільки вам було років, коли ви вирішили? Ой, 24 чи 25. От, власне, як поставились до цього ваші рідні? Ну, батько не зовсім не сприйняв це, бо він людина така більш пацифіст. А мама нормальна, я такому приїхав додому, поставив пляшку, ми сіли, поговорили. І вона і на Майдан мене відпускала, ну, з важким серцем, але без проблем. І тут сказала, ну, ти прийняв рішення, ти чоловік, давай, іди, все. І це добре, бо якби, ну, це підтримка, тому що якби вона починала там... Я би все одно пішов, але якби це було через якісь скандали і сварки, то було б важче просто. Як ви готувались до війни? Можливо, у вас була фізична підготовка? Чи ви вміли стріляти, тримати зброю? От фізична підготовка була, тому що я все життя займаюся спортом, я займався фріфайтом, зокрема, в тернопільському клубі «Характерник». І фізично і робота каскадером, вона вимагає себе постійно тримати в формі, тому фізично я був підготовлений добре. З вогнепальною зброєю я був знайомий досить мало. Ну, ми проходили всякі вишколи, там унсовці старі, там націоналістичні організації кілька разів проводили вишколи. Але, ну, підготовка, ну, автомат я вперше взяв Калашникова в руки вже там за пару днів до відправки в Піски, тому там стрілецької підготовки не було. Тобто вас не підготовлювали після того, як ви зголосились стати добровольцем? Ситуація була така, що була Десна тоді, і на Десні був, і правосектор теж мав свій куточок, там тренувалися. Але я позвонив своєму тодішньому тренеру, наставнику Валерію Георгійовичу Чеботарю, і кажу, що от я приїхав з Італії. І, ну, він там намагався мене відговорювати, звичайно. Але кажу, все, ну, типу, я приїхав. І він каже, ну, то... А, і питаю, чи треба мені якась підготовка? Він каже, ну, не трать кому силу, і якщо ти вже вирішив і приїхав, то їдь зразу сюди. Дуже потрібні були люди, тоді ще був період, коли були активні бої, і треба було бути там. Але я все-таки затримався в Києві на 2 тижні, і ми тоді пройшли Українська резервна армія, така організація, вона досі існує. Від них були вишколи, і хлопці там такий невеличкий тижневий вишкіл по тактиці провели. І ще я пройшов по медицині вишкіл, і на батальйон за день до відправки вже безпосередньо на фронт. Уляна Супрун приїжджала з чоловіком, з їхньою організацією, вони теж нам провели досить такий ґрунтовний медичний вишкіл, видали аптечки, воно потім знадобилося. Чи пам'ятаєте ви свій перший день на війні? Пам'ятаю, так. Да. Ми їхали, взагалі, у нас зброї ще не було. Була зброя тільки мого побратима-пірата, автомат, який він десь там на Віловайську намотив.
А у всіх решта там ножі, гранати, мухи. Я пам'ятаю, як ми так вже під'їжджаємо до Пісків, брат каже, готуйтеся, тут вже все, вже стріляють. І якийсь дядько переді мною, ми на підлозі течика так сиділи, брат такий дістає ножа. Я думаю, дядько, що ти збираєшся цим ножем робити? Ну тут, типу, пулемети, гранатомети, там, що ти хочеш цим ножем робити? От. І пам'ятаю, як ми так на повороті приїжджаємо, ми висиділи на підлозі, і так погано було видно у вікна. Але я побачив повністю розстріляний пікап просто в решето батальйону «Дніпро-1» і зрозумів, що все-таки, мабуть, тут щось серйозне відбувається. І тільки ми висадилися, одразу перший артобстріл 80-ми мінометами. І от, ну, артилерія, ну, я кілька днів, пару днів до неї звикав, тому що це важко. Артилерія, коли б'є, це так, ну, страшно, коротше. Тобто, коли ви їхали, ви до кінця не розуміли, що ви їдете, де, можливо, ви... Ні, я розумів це, але розуміти одне, відчути це інше. От, а свій перший бій, ви пам'ятаєте? Такий серйозний? Та воно, ну, знаєте, ну, який серйозний бій. Там така ситуація, що от ми там в основному в будівлях сиділи в Пісках, а підходили зеленки близько, і от ти бачиш не ворога, ти бачиш спалахи, і по спалахах теж відповідно працюєш. Ну, така ситуація, яка в пам'ять врізалась, це коли був поранений Да Вінчі, Дмитро Коцюбайло, це, ну, відомий теж досить доброволець, він там командує до сих пір якимось підрозділом на передовій. Мені треба було надати йому першу допомогу. Одразу госпітальєри приїхали, але цей період він там кілька секунд не дихав, я злякався, що він помре. Але у мене є така риса, трохи похвастаюсь, похвалю себе. Я в екстремальних ситуаціях ніколи не втрачаю голову. Я завжди оцінюю все дуже раціонально. Тому я одразу прийшов йому на допомогу, зробив все за тим протоколом, яким нас вчили, і, ну, все нормально. У 2015 році вийшов фільм «Добровольці Божої чати», у 2017-му «Кіборги». І тоді вже кожен українець мав змогу побачити війну з екрану свого телебачення і телевізора, і навіть побачити історії людей, які були на війні. Власне, чи ви бачили ці фільми? Звичайно. І яке ваше ставлення? Чи справді, ну, максимально змогли режисери передати те, що відбувається там? Ну, «Добровольці Божої чати» знімав Леонід Кантер, це мій друг. Його, на жаль, вже, ну, не близький друг, але ми товаришували. Його, на жаль, вже немає в живих так само. Це фільм абсолютно, там всі кадри реальні. Там нічого не видумано. Документальний фільм, дуже якісний, класно знятий. Льоня там, він зрозумів в певний момент, що він більше зробить не з автоматом в руках, а з камерою, як режисер, як митець. Він реально в аеропорту був, з тою камерою бігав, ризикував дуже сильно, і він відзняв дуже якісний матеріал. «Кіборги» — це художня стрічка. Самі бої, звісно, там поставлені, ну, так. Я розумію, що треба це от красиво все подати, але вона трошки не так виглядала. Але декорації аеропорту дуже реалістичні, і діалоги самі, як прописані образи, мені дуже сподобалося цих головних героїв. Ми маємо коментарі режисерів фільму «Добровольці Божої чати», тому дивимося. Чому вони йдуть на фронт? Заради чого? Разом і до кінця. Точніше, до перемоги. Початком був Майдан, який започаткував волонтерство. Тоді якось логічно таке було, що треба було продовжувати після Майдану щось робити. І ми з Леонідом погодились на перший фільм. Це «Війна за свій рахунок», а потім вже «Добровольці Божої чати». Це наш спосіб боротьби. Це наш спосіб війни, тільки творчої. Тому що воювати з автоматами, от ми з Іваном не суперефективні в цьому сенсі. Але воювати за серця людей, от я думаю, тут якби ми на своєму місці. Вийди, я нарву квіток. Перший поїхав Леонід туди, їх знайшов. Ми потрапили
спочатку в батальйон, який просто дуже сподобався, тому що в них зовсім інша вже дисципліна. Це не савдепія, це не марширування, це не зображання війська, це реально військо. І воно побудовано саме от воїни, так? Тобто це не військові, а воїни. І тоді стало якось само собою зрозуміло, що про них треба знімати фільм. Можна робити що завгодно, аби не було ненависті в серці. А з любов'ю можна робити. З любові до землі, з любові до людей, з любові. І це ключова, мені здається, відмінність тих, хто воює проти нас і нас. Насправді ми йшли за своїми героями. Тобто ми попали в аеропорт, тому що вони туди попали. А вони попали, тому що вони туди прагнули. І взагалі кожен доброволець, він прагне не додому потрапити, якщо добре там все у нього виходить, а навпаки, щоб йому дозволили поїхати на найпередовішу передову, як там в фільмі говориться. А тут є передова ще більш передовіша, ніж сама передова. В даному випадку Донецький аеропорт. Тобто місце, де стріляють 24 години на добу, місце, де можна проявити всі свої найкращі якісь внутрішні речі, які кожна людина, кожен боєць має, за дуже стислий термін часу. Постати героєм. Пацани, ми розваляли аеропорт. Побудуємо ще. Був радий, щасливий дізнатися, що в нашій країні багато людей, ось таких класних людей. Бійці розповідали, що у них були талісмани, речі, які їх оберігали. Чи був у вас оберіг? Ну, одразу так не було. Але з часом з'явились дві речі. Це один лист. Я взагалі до дитячих, я трохи такий скептик, може навіть цинік. Я до дитячих листів ставився як для розпалки до буржуйки. Може комусь це неприємно буде почути, але буржуйку чимось розпалювати треба. І я так сидів в черговий раз, там хотів якогось чаю, щось заварити, розпалював буржуйку, перегортав ці малюночки, тут бачу, у малюночків немає тексту. О, інтересно. Я почитав, і писала дівчинка з Криму. Писала, що коли почалася окупація Криму, вони з батьками виїхали в Київ. І коли почалась війна на Сході, вони думали, що їм доведеться ще там кудись на Захід виїжджати. Ну, це якщо стисло зміст передати. І просто дякувала, що скільки ви там воюєте і тримаєте цей фронт, нам не треба далі тікати. Вона мене якось зачепила, і я там цей лист якийсь час з собою тягав броніку. Ну, а другий талісман – це друг Вацлав, який теж уже покійний, на жаль, його вбили на гражданці. Він, я на початку передачі казав вам, що загинув мій друг, так, на штурмі Лутугіно. Вацлав теж з ним був в одному підрозділі, а потім опинився у нас командував саперною службою. І він кадровий військовий, а потім, ну, колишній, потім став бізнесменом, а потім пішов добровольцем. І він якийсь день підійшов і каже, це паракорд. Паракорд – такий браслет, який розмотується з нього, вірьовку може зробити. Каже, це паракорд Ореста. Типу, тримай. Ну, я от так от з тим паракордом і воював. З паракордом вашого друга, так. Який вже. І чи був у вас страх? Чи ви чогось боялись там вже? Та, звичайно, у будь-якої людини є страх. Я, ну, не зустрічав я людей, які не відчували зовсім страху. Питання в тому, що ти з цим страхом робиш, чи можеш ти з ним справитись, чи можеш ти його подолати. Ось. Як видолали свій страх? Та, ну, якось долав. Що вам допомагало йти, рухатись далі і не відступати? Ну, ти розумієш, що раз ти сюди вже приїхав, то давай працюй, а не просто так тушонку хавай. І, ну, бажання дійсно, і прагнення помсти, і бажання, якби, бути ефективним. І, ну, якась така, мабуть, це якісь такі чисто чоловічі речі, ну, щоб ніхто не подумав, що ти там боягуз, я не знаю. Чи були у вас тоді думки, що АТО затягнеться так надовго, на роки? Ну, коли от уже в аеропорту, власне, і далі почало приходити це розуміння, що ніхто цю війну не збирається швидко закінчувати. Це так неприємно, м'яко кажучи. І чи було серед вас багато добровольців? Ну, у нас добровольчий батальйон, там всі добровольці.
Ну, а власне, якщо говорити про аеропорт, то туди їхали добровільно і в Збройних силах. Я знаю, що я цим свідку не був, але з розповіді хлопців, що якщо ти не хотів їхати в аеропорт, але ти в Збройних силах був, тебе ніхто не заставляв, ти міг не їхати. Який ви пригадаєте найгірший момент саме в аеропорту? Найскладніший для вас особисто? Ну, там не було якоїсь такої ситуації прямо. Це просто загальна така гнітюча атмосфера, яка дуже тебе стомлює. І оця от втома постійно, вона виснажує. Але треба, щоб вчасно хтось з побратимів це помітив, сказав, та чувак, розслабся, що ти там напрягаєшся. Якась розрядка, якась вчасна розмова, ще щось. І воно далі дає сил і працюєш собі. У 2014 році на схід вирушив також тернополянин Сергій Коновал. Свою історію доброволець розповів моєму колегові Богдану Буденчуку. Доброволець – це людина, яка просто-напросто жертвує своїм часом, силою, енергією, особистим життям для того, щоб зробити краще життя в країні. Доброволець Сергій Коновал показує світлини 2014-15 років зі Сходу. Хлопець надавав першу невідкладну медичну допомогу бійцям Станиці Луганській, Шасів, селі Піски біля Донецького аеропорту. Ці основні такі важкі завдання, які в мене було, це був кінець 14-го, початок 15-го року. Саме таке було складніше це, в принципі, в Пісках. Знаходитися довше, ніж 10 хвилин вище землі було крайне небезпечно для життя. Стабільно раз в день когось треба було проводити евакуацію, але різні були випадки, були складніші, були легші, були травми на місці життя. Сергій Коновал у 2018 році приєднався до волопробігу «Чумацький шлях». Тоді 8 українських велосипедистів, серед яких були 3 ветерани АТО, проїхали 10 тисяч кілометрів Канадою та США. Подорожуючи, вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Учасники велопробігу зібрали 10 тисяч доларів на допомогу ветеранам АТО та частину дитячому будинку. Їхня поїздка тривала 100 днів. Я коли знав про цей велопробіг, я вирішив долучитися через те, що це, по-перше, можливість допомогти багатьом людям. Ми допомагали переселенцям з Донецької, Луганської області і сироті. Артем його звали, батько загинув на сході, а живе без матері, з дідом. От, і ми, в принципі, збирали кошти для них. Ну і крім того, що це хороше місце, благодійно. Зараз хлопець займається зйомками документального фільму про бійців добровольчого українського корпусу, які загинули на сході України. Це фільм спогад про їхнє життя. Як вони в першу чергу розказати, хто вони були. От для людей через те, що проблематика я бачу в тому, що от вже 2019 рік, і для багатьох людей вони якось забувають про те, що насталі йде війна. У 2020 році разом з учасниками велопробігу «Чумацький шлях» Сергій Коновал на велосипедах планує об'їхати Австралію. Скільки часу ви пробули в зоні АТО та коли повернулись додому? Ну, в 14-15 рік і восени 15-го повернувся додому. І потім ще трохи їздив в 17-му влітку до хлопців. З якими складнощами ви стикнулися, коли приїхали на мирну територію? Та складнощі, звісно, є. Дуже важко повертатися до мирного життя. Не знаю, про це можна довго говорити. Ну, ти в такому вакуумі знаходишся десь рік часу, і треба щось робити, треба себе видьоргувати, змушувати себе щось робити, навіть якщо ти не хочеш, бо елементарно ти не знаходиш мотивації просто стати з ліжка. Тому, да, це не просто. Ну, для мене мандри стали таким поштовхом. Хоча ми знімали тут в Тернополі проєкт «Кілька хоробрих хлопців», я, в принципі, мав чим зайнятись, але все одно, ти сидиш і ти постійно, ти не можеш нічим зайнятися, нічого планувати. Ти хочеш постійно повернутися, ти постійно думаєш, що от буде якась ситуація, я повернуся, там навіщо щось починати планувати серйозно.
А чи був відголос війни вже тоді, коли ви повернулись на мирну територію? Можливо, сни, чи от власне те, що ви хотіли повернутись? Та проблем купа, звичайно. Ну і сни, і все, ну, все, що хочеш. То я думаю, кожен, хто там був, він з тим стикається. От, є, тут важливо розділяти, є посттравматичний синдром, та, про який зараз всі говорять, але це вже більше проблема, з якою треба працювати психологом. Це діагноз. Але будь-яка людина все одно з певними проблемами стикається. Це не треба називати, ага, якщо чувак себе якось не зовсім адекватно веде, значить у нього ПТРС. Ні, це може тільки дипломований спеціаліст поставити діагноз. Але у кожного є проблеми, ну, бо це контраст величезний між війною і мирним світом. І з цим контрастом якось треба входити, знаходити спільну мову. Чи не шкодуєте ви про те рішення, яке ви прийняли у 2014 році? От я, знаєте, я багато за що в житті шкодую, на жаль, а от за це рішення ні разу не пошкодував. І от уявимо, от якби ваш син захотів стати добровольцем так, як ви б його відпустили, знаючи? Ну, ще якби, дай Боже, щоб він був цей син, але да, відпустив би. І от коли одного дня ваші діти вас запитають, тату, як там було на війні, що найперше ви їм розкажете і згадаєте? Та розкажу, як є, щоб не сприймали це, як красиво в фільмах чи в комп'ютерних іграх. Розкажу, що воно насправді, війна далеко не така романтична, що це бруд, це просто така важка робота, там часто стаються такі речі, з якими дуже важко миритися. Але все одно, якщо ти розумієш, за що, для чого це треба робити. Вам справді є що сказати не лише своїм дітям, але й українцям. Я знаю, що ви зараз пишете книгу. Про що вона і що надихнуло вас написати її? Надихнуло. Я хотів дві причини. Книга написана на основі військових подій на тлі, але вона, я сподіваюся, що буде більш глибокою. Це так спроба розібратися, як змінюється людина внаслідок цих ситуацій, як людина приймає вибір, і як в залежності від того, як вона приймає ці рішення, ці вибори в житті робить, як вони її змінюють. Я перепрошую, що там вище питання? Що надихнуло саме? Що надихнуло? Так, написати її. По-перше, я хотів розповісти історію без прикрас. Я сподіваюся, в мене це вийшло. А по-друге, це мій спосіб був боротися з моїми проблемами, вилити їх на папір. Тобто ви описуєте свої відчуття, свою історію там, на фронті? Скажімо так, я би це не автобіографія, тобто це на основі власного досвіду і досвіду друзів. Я би сказав, що головний герой – це такий збірний образ. Тому, ну, я би хотів, щоб читач сприймав це як художку, але художку на основі реальних подій. Як ви оцінюєте ситуацію, теперішню ситуацію в країні, коли вже 5 років йде війна? Це таке дуже широке запитання, як я оцінюю ситуацію. На вашу думку, що буде далі? Скільки триватиме? Не знаю. Це питання явно не до мене. Я можу тільки гадати, якісь припущення робити, але я не маю інформації об'єктивної, щоб вам відповідати якось компетентно на ці питання. Спасибі за розмову. Нагадую, що у нас в гостях був Дмитро Іващенко, Івіч, боєць, доброволець, захисник Донецького аеропорту. Найперше, хочу сказати вам спасибі за сміливість і відвагу. І дякую всім захисникам, які були на фронті, які ще досі нас захищають. Спасибі вам. Дякуємо.